біля Новопрокопівки в районі Малої Токмачки, туди там періодично бувають зіткнення, і ворог повільно, але потроху він там забирає посадки. Це власне ті, які колись ми здобули в 23-му році на контрнаступі. Ну, спроби ворога, звісно, тривають. Недавно була спроба штурму в районі Нестерянки, і 128-ма бригада публікувала кадри, як вони в тому районі зачищали посадки. Серпні місяці багато підрозділів із цього напрямку було перекинуто на Курщину, і власне зараз тільки деякі з них повернулися, але якогось накопичення суттєвого ми там не бачимо. Там є дивізія, яку перекидали в район Курщини, і от власне її батальйони там якось мінялися, і ми зараз встановлюємо, який з цих батальйонів де знаходиться, бо вони одночасно публікують відео із Курщини і з Запоріжжя.